Проблеми усіх підлітків планети схожі між собою. Але кожна людина так званого перехідного віку – єдина і неповторна особистість. Про другу частину цього твердження часто забувають і вдома, і в суспільстві. Що найчастіше чують від дорослих тінейджери? «Заспокойся, все минеться, усі через це проходили». Але ж він чи вона – не всі, і це головне. У Дніпрі показали перший в Україні фотопроект про самовідчуття та сприйняття світу очима дівчат-підлітків назвали саме з акцентом на унікальність кожної героїні. «Одна ліж ти» – автори Марта і Себастьян не лише зафіксували зовнішність учасниць, а й спробували зберегти їхній внутрішній світ і переживання. Підлітковий вік, мабуть, один із найскладніших етапів у житті, адже саме тоді відбувається формування особистості, перехід від дитинства до дорослішання. У цей період людина є особливо вразливою, адже розібратися зі своїми внутрішніми та зовнішніми перетвореннями не так легко, як здається. Багато підлітків замикаються в собі, і часто це призводить до внутрішніх конфліктів або психологічних розладів. До проблем та думок дівчаток-підлітків закликають прислухатись автори фотопроекту «Одна ліж ти». У каждого из нас были какие-то очень серьезные подростковые переживания, которые остались невысказанными, и у меня были такие же. В какой-то момент я пришла к выводу, что мне не просто необходимо высказаться, а то, что я хочу найти других, таких же, как и я. Мы все почему-то думаем, что мы одиноки, что мы разные, но на самом деле оказывается, что между нами очень много чего общего, и что не только мы можем просто рассказать, а что вот в процессе вот этого общения я очень сильно поменялась, и героиня проекта тоже, потому что мы как будто испытали какой-то катарсис. Мы выпустили их и поняли, что мы не одиноки. Фотограф і співавтор проекту Себастьян розповідає, працювати з дівчатами було нескладно. Самое важное – это было прочувствовать их настроение относительно каждой из историй. Мы разговаривали перед фотосессией. Мне нужно было их прочувствовать, как бы. На самом деле, если бы эти девушки не были такими открытыми, то мне было бы достаточно сложно. То есть, на самом-то деле, моя работа как фотографа заключалась в простом. Просто сфотографировать то, что перед тобой. Но они хотели открыться камере, и мне это было достаточно просто. В експозиції «10 світлин» біля кожної рукописні історії життя героїні. Проблеми в дівчат-підлітків різні – від розладів харчової поведінки до труднощів із вибором життєвого шляху. Учасниці фотопроекту «Одна ліж ти» побачили тут не тільки шанс розповісти про себе, а й можливість знайти однодумців. Я страдала такой болезнью, называется расстройство пищевого поведения. И мне кажется, что до сих пор отголоски что-то такое присутствуют во мне. Я потеряла много веса, сейчас я уже выгляжу нормально, надеюсь. Я как бы посмотрела на себя со стороны, и очень здорово как-то еще раз это прочувствовать по-новому. Понять, что ты не одна такая, что много таких историй может быть. Я не знаю, как-то вот по-другому я посмотрела на свою же историю. Я, в принципе, описала саму концепцию этого проекта. Это то, что молодых людей очень часто, особенно девушек, недооценивают. То, что окружающее общество, оно навязывает свое мнение, потому что ты молодой, ты девушка, ты не сможешь, не хочешь выбрать путь какой-то себе попроще. Поэтому количество девушек, которые занимают руководящие должности, оно гораздо меньше, чем количество мужчин. И мне кажется, это происходит из-за давления общества, как раз-таки из-за стереотипов гендерных, можно так сказать. Як бачимо, проблеми різні, але типові для підлітків. Можливо, фотопроект «Одна ліж ти» йому подібні допоможуть відчути себе впевненіше та переконають не довіряти стереотипам.